Вітаю! Ви дивитесь програму «Здоровий погляд». Людське око здатне розрізнити лише 7 основних кольорів, однак оцінити до 100 тисяч відтінків. Важко навіть уявити, як почувають себе люди, які не можуть побачити усі барви навколишнього світу. Тож зір потрібно берегти і при найменших скаргах звертатись до кваліфікованих фахівців. Центр лазерної мікрохірургії ока АС – це клініка вищої акредитаційної категорії з потужною лікувально-діагностичною базою та розвинутою мережею представництв по Україні. Якість діагностики і лікування двічі підтверджена міжнародним сертифікатом якості. Керівник центру Анатолій Ігорович Сова, заслужений лікар України, медик вищої категорії, провідний офтальмохірург центру, член Європейської та Американської асоціації хірургів, має ступінь кандидата медичних наук. Наша клініка – центр відновлення зору. Це клініка, яка насамперед спеціалізується на лікуванні офтальмологічних вад. І ми сьогодні працюємо для всіх верств населення. Тобто приймаємо пацієнтів, починаючи з 3 років. Є дитяче відділення, є доросле відділення. Ми стараємось провести своєчасне діагностичне вимірювання для того, щоб визначити на ранніх стадіях проблему і постаратися їх можна скоріше лікувати. Працівники офтальмологічних центрів Анатолія Сови – це команда професіоналів, яка успішно працює більше 20 років. Щороку тут проводять понад 24 тисячі діагностично-консультативних обстежень. Все це можливо завдяки найсучаснішому обладнанню, яке дозволяє надавати офтальмологічні послуги на найвищому рівні, як дорослим, так і дітям. Сьогодні ми проводимо комп'ютерну томографію ока на японському апараті, який робить дослідження в 3D-режимі. Це апарат, який є унікальним для західного регіону України. У нас є унікальні прилади, які проводять кератотопографію. Тобто сьогодні ми можемо на мікронному рівні визначати структури ока і розраховувати операцію вже таким чином, щоб пацієнт отримав максимально можливий зір. Сьогодні йде боротьба за кожний відсоток зору. Під час обстеження лікар призначає комплекс діагностичних вимірів для кожного пацієнта окремо, враховуючи його особливості і потреби. Це може бути підбір окулярів або контактних лінз, звичайний чи розширений огляд, або комплексна підготовка до тієї чи іншої операції. Вартість базового обстеження – всього 65 гривень. Для пенсіонерів діють постійні знижки. Для них огляд коштує 20 гривень. Наша клініка розрахована на всі верстви населення. І з першого дня роботи ми старалися зробити так, щоб в першу чергу було доступно діагностичне обстеження. Тобто в нашій клініці діє програма, по якій пенсіонер, маючи 20 гривень, може пройти базове обстеження. Обстеження коштує з 20 гривень, за ці гроші він проходить комп'ютерне дослідження тиску, комп'ютерну рефракцію, підбір окулярів, ну і діагноз від лікаря отримує, рекомендації, поради, як далі йому лікуватися. Щодо цінової політики, то в нашій клініці розроблена спеціальна програма, тобто так звана розстрочка, яка була у нас колись в радянські часи. Да? Ми пам'ятаємо, купували телевізори, там, холодильники. Тобто сьогодні пацієнт отримує вже хороший результат, він вже провів лікування, а виплату за операцію вартості він проводить без жодних відсотків. Щороку в центрі АС проводять більше 5 тисяч офтальмологічних операцій. Пацієнти клініки – це люди з різноманітними вадами зору, такими як катаракта, глаукома, короткозорість, далекозорість, астигматизм, кератоконус, макулодистрофія, вроджені вади зору. В цьому році наша клініка почала проводити фемтолазерне лікування катаракти. Цей прилад – це, мабуть, перший прилад взагалі в медичній практиці офтальмологічній, коли хірург використовує дані комп'ютерної томографії для проведення операції. Тобто у хірурга, перед обличчям хірурга не зображення в мікроскопі, а на мікронному рівні дані комп'ютерної томографії. Хірург по даним комп'ютерного томографа на мікронному рівні роблять маніпуляції, таким чином досягається майже ідеальний результат. За кваліфікованою допомогою сюди звертаються не лише місцеві мешканці, а й жителі інших країн.
обстеження та операції проводять висококласні спеціалісти, які навчались та стажувались за кордоном, а також постійно беруть участь у міжнародних конференціях, форумах, впроваджують новітні технології в роботу клініки. Філії клініки АС функціонують у багатьох містах Західного регіону – в Закарпатті, Львові, Івано-Франківську, Чернівцях, Рівному, Тернополі, Луцьку та, зокрема, і в Хмельницькому. В нашому місті вже успішно прооперовано понад 3,5 тисячі людей та більше 10 тисяч пройшли діагностичне обстеження. На глазовій саме з'явилося таке п'ятно. 19 числа зробили мені операцію, безболісна операція. Дуже чудово пройшла. 6 років капала, результату не було ніякого. Потім вже вмішалося, операційну операцію зробив Анатолій Ігорович. Удачно, прекрасно бачу, легше мені. Ну, я зробив мені операцію першу, лівому глазові, рік тому назад. Я 70% бачила і бачу. І місяць назад я зробила одну операцію правому глазові. Дуже довольна, я вже бачу зовсім і все роблю. Представництво клініки в Хмельницькому знаходиться за адресою: вулиця Шевченка, 6, телефон 70 20 20, 70 73 75, або 068 628 65 24, 095 826 40 04. Центр відновлення зору Анатолія Сови – це сучасна лікувально-діагностична структура. А зараз вирушаємо у Центр естетичної косметології «Еліт». Там поговоримо про омолодження обличчя власною плазмою. Що це за процедура, дізнаєтесь далі. Ця процедура є хорошою альтернативою ін'єкційним методам омолодження і повністю виключає будь-які алергічні реакції, оскільки використовується власна плазма пацієнта без додавання інших речовин. Сьогодні ми проведемо процедуру, яка називається мікронідлінг собственної плазми. Тобто це процедура нехірургічного омолодження. Для того, щоб провести дану процедуру, нам необхідна плазма. Для этого мы уже подготовили материал, набрали кровь, с помощью центрифуги отделили плазму, которая насыщена тромбоцитами, а это и есть самое главное для проведения процедуры. На початку потрібно очистити обличчя. Далі наносять плазму. Препарат занурюється за допомогою дермапену. Це апарат з насадкою, в якій міститься багато мікроголочок. В основі приладу закладено принцип мезотерапії. Насадка одноразова і стерильна. Голочки пошкоджують епідерміс шляхом серії миттєвих мікропроколів. Тромбоцити не тільки беруть участь у згортанні крові, але й відновлюють природним способом пошкоджені тканини. Також вирішують безліч проблем зі шкірою за рахунок стимулювання клітин. Після процедури нормалізуються обмінні та імунологічні процеси у дермі. Шкіра стає пластичнішою, поліпшується зовнішній вигляд та з'являється втрачена з віком пружність. А головне – ніякого ризику. Завдяки процедурі клітини шкіри отримують необхідні вітаміни, вологу та мікроелементи. Це найкраще рішення для втомленої та обезводненої шкіри. Такий метод омолодження абсолютно безболісний. Результат помітний вже за тиждень після першого сеансу. Але щоб його підтримати і закріпити, потрібно 3-4 процедури. Забір крові робиться лише один раз. Насамкінець на обличчя наносять пластифікуючу маску. Вона сприятиме глибшому проникненню плазми і заспокоїть шкіру. На завершення процедури шкіру зволожують кремом. Ну ось і все на сьогодні. За тиждень знову говоритимемо про ваше здоров'я і красу. Не хворійте!
Незалежний центр лабораторних досліджень «Еталон» проводить лабораторні дослідження сільгоспродукції, води питної, водопровідної, з колодязів, джерел. Обслуговуємо заклади громадського харчування, кафе, бари, ресторани. Проводимо роботи, пов'язані з сертифікацією продукції та отриманням висновків санітарно-епідеміологічної експертизи. Здійснюємо весь спектр лабораторних досліджень продуктів харчування, лікарських препаратів, біологічно активних добавок та товарів промислової групи по фізико-хімічним, мікробіологічним, радіологічним та показникам безпеки. Адреса: проспект Миру, 63, територія ДОСААФ. Телефон 78 90 78. Чи змогли б ви усвідомити, що щасливі? Чи змогли б оцінити красу світу, осягнути любов родини та отримати насолоду від життя без здорового зору? Цінуйте його, доглядайте за ним, бо саме зір є безцінним даром, що дозволяє нам радіти кожній прекрасній мить.